Купи сміття, вічний сморід. Таку картину з вікна своїх квартир в Ужгороді у мікрорайоні Шахта спостерігають вже не перший рік. Смітник так давно, так чутно і бажано якось відгородити цю частину. На сміттєвому майданчику утворилося стихійне сміттєзвалище. 5 сміттєвих контейнерів – замало для району, вважають жителі. 5 цих боксів абсолютно недостатньо на таку кількість будинків. Тут бачимо десь 4, як мінімум, 5-поверхівки. Це можна порахувати, скільки мешканців. І 5 контейнерів – це аж ніяк недостатня кількість. Ну, от тому виникає така проблема, що мало того, що переповнюються ці баки, ще поруч з ними утворюються стихійні сміттєзвалища, які АВ не прибирає регулярно, бо це вже йде як окрема стаття – ліквідація стихійного сміттєзвалища. Ну і, відповідно, сміття притягує сміття, люди бачать, що лежить купка, чому б не кинути ще. А ще кажуть, сюди постійно звозять сміття жителі з інших мікрорайонів. Ночі прийдіть знімати, коли сюди бусики привозять, хрен знає, совість не привозять сюди. І куди тільки не зверталися мешканці, та все марно. Мотлох приберуть, а вже за кілька днів сміття знову на місці. Приходили сюди місяць тому і чиновники із міської ради, а віз і нині там. Яким я бачу вихід, що треба ліквідовувати не наслідки того, що тут є, а причину. Тобто наслідки можна регулярно ліквідовувати, приїжджати, збирати стихійне сміттєзвалище і витрачати на це кошти міського бюджету. А можна зробити, усунути саму безпосередню причину, тобто зробити якесь огородження, дійсно встановити камери, які будуть чітко фіксувати автомобілі, які сюди під'їжджають, і зробити цей процес якимось більш логічним і таким чином усунути саму причину. У міській раді Ужгорода розповідають, над цим наразі працюють. Існуючий сміттєвий майданчик буде переформатовано у майданчик закритого типу. Тобто у кожного мешканця, який уклав договір з АВЕ, буде свій ключик і доступ до майданчика. Територія майданчика буде огороджена, мати закрите зверху криші, щоб не була волога, щоб не було неприємним запахом. Будуть встановлені камери відеоспостереження для того, щоб фіксувати, хто буде порушувати правила благоустрою міста. Ще товариством АВЕ досягнута домовленість із Оноківською ОТГ. Вони у районі Підлипників будуть влаштовувати 2 великих майданчика, що значно має зменшити навантаження на сміттєві майданчики міста. Роботи будуть проведені за кошти компанії, яка займається вивезенням сміття в Ужгороді, і будуть реалізовані вже за 2 тижні. Наразі майданчики експериментально обладнають у мікрорайоні Шахта, а у перспективі саме такі контейнери будуть облаштовані по всьому Ужгороду. Стихійні сміттєзвалища – це, можна сказати, біч нашого міста. У нас передбачено кошти спеціально для вивезення несанкціонованих сміттєзвалищ взагалі по місту, зокрема, станом на сьогодні у нас є тісна співпраця з товариством АВА, яке здійснює вивіз сміття. Є домовлені, що вони приймають участь в облаштуванні майданчиків закритого типу, зокрема в мікрорайоні Шахта. У Мукачеві проблем зі сміттям теж вистачає, адже кількість мешканців збільшилася. Відповідно, і кількість побутових відходів теж помітно зросла. Хочу донести до мешканців, а також до людей, які тимчасово переселились в наше місто, одну велику проблему в нашому місті – це сміття. В нашому місті започаткували таку програму як активісти, щоб розставити сортувальні контейнери, щоб пластик не попадав на полігони, тому що дуже велика проблема, якщо хто був на полігоні і бачив це. Це все закопують в землю. І тому хочеться донести, як правильно сортувати сміття. Якщо скляну бутилку, допустимо, ми кидаємо зазвичай в ящик, бо нічого з нею не можемо зробити, не зіну, то пластикову бутилку, а таку особливо як 5-літрові, то їх бажано скручувати і тоді викидати. У деяких мікрорайонах міста встановлені роздільні смітники. Проте, якщо сортувати сміття мешканці міста вже звикли, попри це часто викидають його неправильно. Як буде правильно викидати пластикові бутилки 1,5, 2, 5, 10-літрові контейнери? Якщо ми кинемо цілу, то вона займає багато місця. Якщо ми відкрутимо кришечку, зіжмемо,
кладемо, вона стає в 3 рази меншою і займає менше місця. Все. Підприємці скаржаться, що нераціональне використання контейнерів приносить збитки. Нам вивозити дуже затратно в даний час. Ми втратимо свої кошти, і це кошти не малі зазвичай. І в цей період ми не маємо ще точки збуту цього. Ми повинні це сортувати. Здається, ну що забрати один контейнер? А таких контейнерів у нас в місті, допустимо, 50. Зараз з кожного, якщо ми заберемо 5 кілограм, тому що вони неправильно вкинуті в контейнер, то для нас це дуже-дуже невигодно. Скручена пластикова пляшка займає значно менше місця в контейнері, а зробити це не так вже й складно, розповідає пан Сергій. Якщо сортувати правильно, то більше як 1,5 рази це як мінімально бутилочок стається в такий контейнер. Допустимо, якщо в цифрах назвати, то на 1 кілограм пластику потрібно 25 бутилок. Це якщо звичайних. Допустимо, такий контейнер багато не стане, ну 5-6 кілограм. Якщо правильно сортувати сміття, зжимаючи цю пластикову бутилку, я розумію, 0,5 тяжко, ну їх не треба. Але 1,5-2-літрові, 5-літрові, 10-літрові, бажано, щоб змяти і правильно вкинути в урну. Окремо викинутий пластик у подальшому проходить переробку та отримує нове життя. Якщо ми раніше, допустимо, в цифрах ми могли зібрати 1,5 тонни в місяць, то зараз це 2,5-3 тонни кожен місяць. Отже, порахуйте, 3 тонни не попадає просто в навколишнє середовище, а попадає для дальнішої переробки. Цивілізований світ постійно бореться із проблемою побутових відходів, знаходять способи їх утилізації та переробки. Проте кожен громадянин повинен пам'ятати просту істину – чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.